Слава Богу! Ісаія 40, 30-31 говорить про нашу молодь. Говорить Ісаія, що хлопці потомляться, але далі додає, що ті, хто на Господа покладає надію, він так сказано, що вони відновляться в силі, відновляться, так, помучаться, потомляться, але відновляться в силі. Із тих всіх потомлених багато потомиться, а хто надіється на Господа, ті в силі відновляться. А ще ті, хто вчасно лягає спати і не сидить допізна в соціальних мережах, вони теж відновляться в силі. Це добрий додаток до надії на Господа. Я не пам'ятаю, хто сказав, здається, Меттью Генрі сказав, що головне завдання проповідника не стільки говорити нові речі, скільки нагадувати речі, які ми схильні забувати. І в цей вечір не хотілося б томити ані нашу втомлену молодь, ані вас якимись складними речами. Хотілося б нагадати нам дуже прості речі, але, на превеликий жаль, ми схильні забувати. Самі прості речі ми дуже схильні забувати. Лист до євреїв, 11 розділ, 6 вірш. «Догодити ж без віри не можна». І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, він дає нагороду. Догодити без віри, я від себе вставлю, бо це контекст про це говорить, Богові неможливо, не можна Богові догодити без віри. І перше питання, яке піднімає автор цього листа в прочитаному вірші, це догодити Богові. Чи питання таке стоїть перед нами? Догодити Богові. Ми ставимо перед собою завдання таке. Ціль нашого життя. Мета якась, якої ми досягаємо. Є люди, які ставлять собі мету, люди цілеспрямовані, вони ставлять мету заробити гроші, і вони досягають цієї мети, вони шукають засоби, якісь свої зусилля витрачають, чиї зусилля витрачають. Чи християнин ставить собі за мету догодити Богові? І я скажу, відповім на це питання, ми всі, навіть якщо ми не християни, серед нас, якщо такі є, навіть коли ми були не християнами, невіруючими були людьми, ми ставили собі таку мету, несвідомо навіть, люди цього світу, високотехнологічного, розвинутого світу, все одно підсвідомо, чи свідомо намагаються догодити. Єдине тільки те, що вони часто не розуміють, кому догодити. Це центр, це серце будь-якої практично релігії. Хіба, може, я не всі їх знаю, може, якісь такі є, що там взагалі ніякого божества немає в цій релігії, і там цієї проблеми не стоїть. Але практично всі найрозповсюдженіші, від самих поганських, дремучих, темних, вірувань якихось народів Центральної Африки до самих розвинутих вірувань сучасних, в центрі є питання догодити божеству. Навколо цього все побудовано. Якщо це будуть погані язичники, вони будуть приносити жертви для того, щоб догодити своєму божеству. Вони будуть шукати, якому божеству догодити. Вони будуть уособлювати якісь явища природи, якісь предмети, що завгодно, тому що їм треба, щоб та картопля, про яку брат говорив, щоб вона росла. Вони будуть задобрювати бога полів, бога картоплі, чи богиню пшениці, чи богиню неба, землі, підземного царства, кого завгодно, аби тільки їм було добре. Вони будуть шукати, як це зробити. Ми дивимося в Біблії. Така проблема була. Перша Самуїла, я не буду читати, згадаєте самі, там ця історія досить довга, шостий розділ починається. Бідні філістимляни взяли ковчег Божий і не знають далі, що з ним робити. Бо біда прийшла в їхні міста. Куди не принесуть, починаються епідемії, починаються хвороби, починає якісь гризуни нападають на них, миші починають поїдати їхні врожаї. Пестицидів, гербіцидів ще не знають, що з цим всім робити. І вони нещасні, кличуть своїх пророків, своїх поганських якихось жерців і питають, що нам робити з цим всім.
Як нам догодити Богові Ізраїля, якого, як вони собі уявляли, ковчег вони принесли, якого ми от взяли, і тепер не знаємо, ради собі не можемо дати з цим. І ті дають їм, ви читаєте Біблію, ви знаєте, такі в лапках мудрі поради, але це спрацьовує. Бо серед усіх тих порад, що там вилити, що там зробити, золото, як його все це зробити, головне було, що вони відправили в Ізраїль назад того ковчега. І це їх врятувало. Але, ви бачите, ця історія, люди шукають, як догодити божеству. Вони своїм божествам вже знають, в них є літургія, ціла система, як догодити Ваалові, як Астарті догодити, як якомусь ще божеству догодити. Вони вже знають, якось їх навчили, як догоджати. Інколи спрацьовує, інколи не спрацьовує, ну так вони собі думають. А цей взяли його і не знають, що з ним робити. Ваал порубаний валяється. Їхні, чи хто там в них стояв, їхні всі поля гинуть, вони самі всі в наривах якихось, щось на них з'являється, хворіють, помирають. Як догодити? Друга історія згадується, друга книга Хронік, 28 розділ, 23 вірш. Нечестивий Ахаз. Бога, служіння Богові, Богові своїх батьків він відкидає. І 23 вірш. Написано, і приносив він жертви дамаським богам, що його побили, і говорив, через те, що боги сирійських царів допомагають їм, то буду приносити їм жертви, і вони будуть допомагати мені. Ну, а вже коментує автор цієї книги, а вони були йому на те, щоб спотикався він та весь Ізраїль. Але ось напрямок думок царя. Я буду дамаським богам приносити жертви, бо вони їм допомагають. Вони мене побили, вони мою країну грабують, то треба їм поклонитися, треба їх задовільнити, треба їм якось догодити, якось умилостивити їх треба. І ось я буду жертви їм приносити, може вони тепер будуть допомагати мені, на свою сторону переманю цих богів. Тепер вони будуть за мене стояти, а сирійських тих царів будуть вони тепер вражати. Тепер я буду перемагати. Така психологія людини. І ви думаєте, що ми в 21 столітті далеко від них пішли? Вас підвозять машини інколи, може. Може, бачили ті іконостаси в машинах, в маршрутках іконостаси. Людина виходить, на свої ноги стає, лається, краде, робить що завгодно. Живе гріховним життям, але в машині в неї святе місце, іконостас. Тому що він не знає, що то за боги над ним, що то за Христос, Святий Микола і Діва Марія, яких він ставить перед собою. Але він боїться, бо не все в його владі, той нещасний водій. І він, ну так, це поганська віра, я вам скажу. Мені довелося одного разу християнина в машині, євангельського християнина, це побачити. І ще досі не знаю, чому він таке тримав в машині. Ось така поганська віра в людини, забобонний якийсь. Що він буде отаким іконостасом, задовільнить цих невідомих йому людей чи богів, і йому буде добре на колесах, на ногах нормально, він сам справляється. Він як хоче, так і живе. А в машині йому треба якісь амулети, охорона. І та сама психологія, тисячі років супроводжу людей, я можу цілий вечір розповідати, а ви мені відповідати ці історії одна за одною, як люди живуть із таким от розумінням, щось невідоме, над чим ми влади не маємо, але розуміємо, що ми малесенькі такі нещасні люди, яких можна стерти як комашку в одну мить, і ось ці невідомі, хто вони, ці божества, ці сили природи, чи це якийсь всесвітній розум, чи будь-що це, де воно, яке воно, не знаю. Але якось треба йому догодити. Це основа всіх забобонів. Чи то треба переходити дорогу так, чи інакше, чи обходити те, чи збирати це, чи дивитися в дзеркало, чи не дивитися, чи розбивати, чи збирати, чи сваритися, чи миритися. Люди вигадують якісь забобони, бо завдяки цим їхнім обрядам вони думають невідомі сили. Вони ублажать таким чином. І вони будуть, як той цар Ахаз, будуть їм допомагати. А якщо вони цього не зроблять, якщо вони дзеркало розіб'ють чи не подивляться в нього, якщо вони щось розсиплють чи щось зберуть не так, як треба, ці невідомі сили будуть проти них виступати. Така людська психологія. Якщо серед нас є такі люди, які так думали, то вам сьогодні є прекрасна нагода покаятися. Тому що Біблія нас вчить,
Ми прочитали з вами прекрасні слова, які говорили, що Богові треба догоджати. Вони говорили, як не можна Богові догодити, але в цьому вірші є ключ до того, як зрозуміти, як можна Богові догодити. І є проблема, коли люди не можуть догодити одне одному на своєму рівні, між людьми. Є проблема в сім'ї, коли чоловік не може догодити жінці, і вона всім незадоволена, як та баба в касці Пушкіна із коритом. Що не зробить, все не так. Є такі, що чоловікові жінка не може догодити. І це конфлікт тут зразу. Коли людина людині не може догодити, це конфлікт. Коли підлеглий не може догодити начальнику, це ще більше проблема. Мені довелося працювати під началом одного такого чоловіка, коли він дає взаємовиключні якісь вимоги, і ти дивишся, і ти не знаєш, от він своєму підлеглому одного разу, приклад, буквально так воно і було, одного підлеглому, він каже, вранці приходить на планьорку цей чоловік, і він йому каже, кричить на нього, чого ти прийшов, в тебе що, роботи немає, що ти тут сидиш, час витрачаєш, іди, в тебе є завдання. Наступного разу він не приходить на планьорку, то його знаходить і кричить на нього з нього, чого ти не прийшов, ти що, мене ігноруєш? І я стою з сторони, дивлюся і думаю, от як такій людині догодити? Він начальник, ти мусиш йому догоджати, але не знаєш як. Приходиш неправильно, не приходиш знов неправильно. Конфлікт. Але ще гірше, коли є Всевишній Бог, в руці якого твоє життя, твоя душа безсмертна. І ти розумієш, йому треба догодити, але людина не знає як. Ахаз думає, як догодити? Филистимляни думають, як догодити? Як, що треба зробити, щоб йому догодити? Християнин мусить думати, як йому догодити Богові? І велике в нас благословення, що ми маємо цю книгу. Сам Бог відкриває, він не залишає нас в темряві. Він не чинить із нами, як той начальник, якому треба догодити, і ти не знаєш, що ти не робиш, все не так. Але він говорить, що йому подобається. Книга Михея, пророка Михея, один з таких прикладів, їх багато. Але один з прикладів, 6 розділ, 6-7 вірш. Питає пророк, з чим піду перед Господа, схилюсь перед Богом високості? Чи піду перед Нього з цілопаленнями, з річними телятами? Чи Господь уподобає тисячі баранів, десятитисячки потоків оливи, чи дам за свій гріх свого первенця плід утроби моєї, а за гріх моєї душі. І восьмий вірш далі говорить, що треба робити, щоб Богові догодити. Бог відкриває на таке питання, людина стоїть перед Богом і ніби молиться і каже, Господи, чим тобі догодити? Тисячі волів заколоти, чи оливу лити ріками, що тобі буде приємне, Боже? Може взяти свого первістка і заколоти в жертву тобі, саму більшу жертву принести, що тільки може уявити людина. Може це тобі буде приємне? І Бог каже, ні, всього цього не треба. Він говорить, тобі, людино, виявлено, що добре, чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя, любити і з твоїм Богом ходити сумирно. Така настанова. Бог каже, мені можна догодити, мені треба догоджати, ось як це зробити. І Бог також говорить, що йому не може догодити, що ніколи йому не буде приємним. Восьмий розділ Римлянам, восьмий вірш. Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Отже, в нас є ключ до розуміння відповіді на це питання. Відкриваємо писання, читаємо, і тут сказано, що Богові приємно, чим йому неможливо догодити. І цей вірш, який ми з вами прочитали, якраз саме про це і говорить. Він відкриває нам, без чого Богові не можна догодити. І з іншого боку, з чим Богові догодити необхідно. І ще одне. Я не скажу, що це проблема, але це треба нам розуміти. Ми мусимо стати рано чи пізно перед суддею всього Всесвіту, перед нашим Богом.
Ми не маємо вибору, чи догоджати, чи не догоджати Богові в тому розумінні, що ми можемо поміняти собі Бога. Ну, в нас є, хто трохи за політикою слідкує, шумлять наші рідні політики. Ну, от один з них. Може обирати собі суддів, відводити суддів. Він не може суд нічого з ним зробити, бо він відводить суддів. То ми не маємо такої можливості. Ми не можемо прийти перед Білий престол і сказати, ні, мені не подобається такий суддя. Господи, вибачай, я даю тобі відвід. Нехай мене судить святий Микола і свята Параскева. Ось я до них на суд піду. От про це і мова йде. В нас немає вибору. Ми не можемо обрати собі іншого суддю. Ми мусимо догодити Богові, якщо ми хочемо бути в вічності з ним. Якщо не хочемо бути приреченими на вічний вогонь, на озеро огнене. В нас немає іншого вибору. Ми не можемо пройти в Царство Боже, догоджаючи комусь іншому. А отже, це питання життя і смерті. Догодимо йому, зробимо приємне в його очах, будемо такими, якими він хоче нас бачити. Вільний вхід відкривається, Петро пише. Вільний вхід відкривається. Ні, закриється. І ніщо вже не допоможе. Ми прочитали в Михея, там написано, перераховується, що діла милосердя, що можна робити, що приємне буде Богові. Але вірш із 11 розділу листа до євреїв говорить нам, що без віри Богові догодити не можна. Навіть з ділами милосердя, навіть із добрими вчинками. Віра не єдине, що Богові догоджає, але без віри Богові догодити неможливо. Діла і послух не мають сенсу, якщо немає віри. І на перший погляд, те, про що написано в цьому шостому вірші, здається дуже простим і примітивним. Це така базова віра. Тут написано, догодити без віри Богові не можна. Той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є. Ось про яку віру нібито говорить автор. Дуже проста віра. Вірити, що Бог є. Але ми з вами, читаючи Біблію, знаємо, ми вже люди освічені, вписані, переважна більшість із нас. Ми то зразу згадаємо, що тож не тільки є люди-грішники, які нібито вірять в Бога, навіть і демони є, які в Бога вірять, тремтять, але все одно залишаються приречені на загибелі, Богові не догоджають. Напевно ж, могло би нам здатися, це така віра, про яку навіть і згадувати не варто. Вірити, що Бог є. Але насправді є різниця між тими, хто говорить, що він вірує, і тими, хто насправді вірує, що Бог є. Тому що, коли людина вірить в Бога Біблії, в Бога, про якого вона читає дуже багато в Біблії, і вірить в такого Бога, вона не може лишатися, як той водій, який виходить з свого автомобілю, стає на свої ноги і може робити що завгодно. Той алтар, той іконостас лишився там, в машині. Коли він на своїх ногах, йому більше захисники не потрібні. Небесні покровителі йому не треба вже. Він живе як хоче. Але людина, яка вірить в Бога Біблії, вона не може жити, як хоче. Вона не може легковажно вірити, тому що тут не написано вірити в будь-якого Бога. Тут не написано вірити в якогось Бога. Тут написано вірити в Бога. І мається на увазі того самого, єдиного Бога. І якщо людина в нього вірить, вона міняється. Тому що вона розуміє, що це Бог не просто ім'я таке, назва така, невідомої вселенської сили. Це Бог святий, це Бог всемогутній, це Бог справедливий, це Бог милосердний, це Бог, який має владу судити світ. В такого Бога людина вірить. І все це приєднується одне до одного.
і міняє життя людини. Кілька років тому мені довелося познайомитися з автобіографією одного фізика, дуже відомого, хоча, можливо, вам це ім'я нічого не скаже, Річард Фейнман його звали. Один з найвидатніших фізиків середини ХХ століття. Він, мало є таких наукових нагород, яких в нього не було. Серед усього іншого він був нобелівським лауреатом з фізики. І ця людина дуже високого польоту думки, дуже глибоко копав у теоретичній фізиці, з ним сперечався, не розумів його робіт, квантової динаміки, яку він розробляв, не розумів навіть Ейнштейн. І до кінця так і не прийшли вони згоди, хоча пізніше життя показало правоту цього вченого, Фейнмана. Але його автобіографія показує, що в житті він не був не тільки видатним вченим. Він був досить різноплановою людиною і досить легковажною у своїх стосунках з жінками, наприклад. Із своїми віруваннями, він зовсім в Бога не вірив, він був циніком, атеїстом. Ця людина була ось такою людиною. До чого я це все веду? Ми можемо спостерігати за баталіями таких великих, відомих людей, нічого не розуміючи, про що вони говорять, і яку теорію вони зараз доводять один одному. Але можемо бачити, що їхня віра в те, що вони доводять, цю теорію їхню, фізичну, математичну, хімічну, будь-яку теорію, абсолютно ніяк не впливає на їхнє життя. Вони можуть при цьому бути аскетами, праведниками або грішниками і блудниками. Їхній польот думки нічого не робить з їхнім життям. І декому здається, що віра в Бога Всевишнього може бути чимось подібним. Ви можете вірити в якісь біблійні істини, про що написано, що це в Біблії написано, що це в теорії виглядає так, так і так. Але при цьому жити вільно, абсолютно не залежачи від своєї віри чи невірства. Це неможливо. Колись Соломон перевіряв, хто є справжньою матір'ю. І він, мудрість в тому його заключалася, щоб побачити щось природнє, що належить матері, що не можна було забрати в матері того часу. Хоча вони, ці жінки, були блудницями, які прийшли до нього сперечатися про дитину, що єдина залишилася живою. Хоча вони вели негідне життя, але глибоко розуміючи природу людини, маючи таку мудрість, Соломон зіграв на цьому. І він сказав: принесіть мені меча. І поки вояк тримав, як малюють інколи, тримав за одну ногу, замахнувшись цим мечем, цю дитину, яка плаче, одна з них сказала: рубайте, нехай буде ні тобі, ні мені. Друга сказала: залиште. Це материнський інстинкт. Це щось природнє, що не треба було змушувати проявляти цих жінок. Треба було тільки меча принести, і меч проявив це. До речі, там є персонаж, який мене трошки дивує, трошки шокує, безіменний персонаж, ось той вояк, який тримав меча. І я впевнений, що він би виконав наказ Соломона. І думаю, що тут мало хто засумнівався, якби Соломон наказав розрубати ту дитину, те немовля, він би абсолютно холоднокровно розрубав би його. Дитину, немовля, нам здається, це така жорстокість, але той вояк не мав ніякого співчуття. Однак, якби цей вояк стояв із своїм сином, таким самим немовлям, і отримав такий самий наказ, мені здається, це було би набагато складніше. Є щось, що проявляється в нас незалежно від того, хто ми, який пост ми займаємо, чи це блудниця, чи це охоронець самого царя Соломона, наближений до нього, якому він довіряє охороняти свій сон, нема різниці, це проявляється в нас. Все це я говорю до того, щоб проілюструвати. Наша віра, справжня віра в Бога, обов'язково проявляється в нас. І якщо воно не проявляється, то так само, як Яків писав, ми можемо запитати, чи це жива віра, чи вона взагалі існує. Отже, проста на перший погляд віра. Віра, що Бог є. Вона приводить до того, що написав тут автор. Хто до Бога приходить,
мусить вірувати, що він є. Така віра не може залишати чоловіка, людину, яка буде ходити, який буде ходити по землі. Він вірить в Бога, але він ходить сам по собі. Найбільша проблема людства, що всі до одного від Бога відійшли. Немає такого, як серед ангелів. Частина відійшла, частина з Богом лишилася. Є святі ангели, яким не треба до Бога приходити. Вони з Богом від самого створення були, є і будуть. Але всім людям треба до Бога приходити. Всім без винятку. Чи це найгірший п'яниця якийсь, чи це дитина святих батьків. До Бога треба приходити. І для цього потрібна віра. Віра в Бога, що він є, веде людину до Бога. Тому що людина, яка вірить в Бога, не може більше ходити без нього. Віра буде тягнути до Бога, віра буде направляти людину до Бога. І це буде випробуванням нашої віри. Коли наша віра в Бога нас до Бога не тягне, ми маємо задати собі дуже серйозне питання. Чи вона в нас жива? Тому що це не питання теології. Це не питання віри як систематичного богослов'я. Це питання, догоджаємо ми Богові чи не догоджаємо. Якщо наша віра нас до Бога не веде, Богові догодити ми не можемо. Це висновок з прочитаного вірша. Неможливо догодити Богові без віри, яка до Бога нас приводить. І ще одне, що написано в цьому вірші. Як правило, ось ці прості думки, що я озвучував щойно, вони в полі уваги часто бувають. Але додаток в цьому вірші, він інколи випадає. Автор листа цього пише про дві речі, насправді, не одну, а дві речі, дві віри, які Богові догоджають. Або краще сказати буквально, як він тут написав, без яких Богові догодити неможливо. Перше, це віра, що Бог є, біблійний Бог, Бог, про якого ми читаємо в Біблії, з усіма своїми якостями. А друга віра, що він є, перше, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Це друге, в що повинен вірувати той, хто до Бога приходить. Перше, ми йдемо до Бога і віримо, що він є, бо інакше який сенс іти? До кого йти, якщо ти не віриш, що він є? Якщо ти не віриш, що існує десь хтось, якийсь начальник, до якого ти йдеш? Якщо ти не віриш, що там взагалі є якась будівля, що там, бодай, хтось є з живих людей. Чого туди йти? Чого в Сінайську пустелю купляти квиток, їхати туди, якщо вам потрібно вирішити питання якоїсь спадщини чи сплати комунальних платежів, і у вас якісь борги, які вам треба вирішити? Ви не поїдете в Сінайську пустелю, тому що там немає того, хто може вирішити це питання. Ви йдете туди, де ви вірите, що там є людина, яка вирішить питання. Може, ви ніколи того начальнику ЖЕКа не бачили, чи якогось там соціального працівника, чи ще якогось районного начальника, ви в очі його не бачили, імені його не знаєте, доки не прийдете туди. Але ви вірите, що він там є, і туди ви будете йти. Не вірите – не підете. Віримо, що Бог є, ідемо до нього. Але до цієї віри важливо додати ще віру, що тим, хто його шукає, він дає нагороду. Це його обітниця. Про це він часто в своєму слові говорить, повторює. Біблія про це говорить, проповідники про це говорять. Але, на жаль, не всі ми віримо в це. Ми, може, чули це, ми, може, знаємо це як інформацію, просто як інформацію, яка ніяк не впливає на наші кроки, на наше ходження, але Богові неможливо догодити без віри, що ті, хто Бога шукають, отримують від нього нагороду. Він це пообіцяв. І віра в те, що шукаючи Бога, ми отримуємо нагороду, міняє наше життя, наповнює сенсом цей пошук. Пошук Бога більше не просто якісь вправи важкі, фізичні, які треба робити, бо нас хтось змушує це робити. Ми приходимо в зібрання і нам говорять, шукайте Бога, давайте станемо на коліна, пошукаємо Бога, давайте підемо, пошукаємо Бога, давайте прийдемо, будемо шукати Бога. І людина сидить і думає, як його шукати, чого його шукати, навіщо його шукати. Мене все задовольняє, все в мене гаразд, все в мене добре.
Ніби і хліб є, ніби і не хворіє ніхто. Чого його шукати? Але коли ми усвідомлюємо тим, хто Бога шукає, Бог дає нагороду. І ця нагорода буде не тільки і не стільки тут на землі, скільки ця нагорода буде там, куди ми хочемо попасти, як ми в вірші чули сьогодні, куди ми прагнемо в цей небесний Єрусалим попасти. Христос повторює знову і знову в проповіді на горі Матвія, 6 розділ, 4 вірш. Не будьте як лицеміри, ми вранці сьогодні слухали, хто мав можливість про лицемірів. Він кожного разу, говорячи, якими не бути, він каже, додає до цього. Увійди, 6 вірш Матвія, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві, що в тайні Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. 4 вірш я не прочитав, так само говорить. Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. 18 вірш. Отець твій, що бачить таємно, віддасть тобі явно. 20 вірш. Не складайте ж собі скарби на небі, де не міль, не ржа їх не нищить, де злодій до них не підкопається. Не підкопуються та не крадуть. Де скарб твій, там буде серце твоє. Складайте на небі. Там буде нагорода ваша. Знову і знову повторює це Христос. Знову і знову повторює це Дух Святий через сторінки Біблії. Тим, хто до Бога приходить, хто Бога шукає, Бог дає нагороду. Бог віддає. І віра в це Богові приємна. Насправді, така віра – це довіра Богові, довіра вірності Бога. Колись писав Павло апостол, Бог не неправедний, щоби забути ваше діло, любові. Те, що працю, яку ви звершили, Бог не неправедний, щоби це забути. Тому що якщо він не дасть нагороди, якщо він сказав, пообіцяв і не зробить, це зробить його неправедного, неправедним це неможливо. І тому, підсумовуючи ці прості думки, які ми прочитали у Священному Писанні, Слово Господнє закликає нас Богові догоджати. Це наш обов'язок. Це центр нашого життя. Ми можемо досягнути будь-чого, будь-яких висот. Молоді ми вже, чи в похилому віці. Чи ми задоволені своїм життям, чи не задоволені, ми будь-що могли робити на протязі свого життя. Але якщо ми зробили головного, основного, коли це ми не поклали в основу своєї будови, догодити Богові, ми будемо дуже, дуже засмучені останнього дня. Це ні з чим не можна буде порівняти. Ми повинні йому догодити. І він говорить нам просту річ, як йому догодити. Вірте в мене, коли ви до мене йдете. І вірте, що я дам нагороду. Тоді ваше життя наповнене буде сенсом, світлом. Ваші ноги не будуть спотикатися. Ви будете знати, куди ви йдете і чого ви йдете. До кого ви йдете туди. І це прекрасне відкриття, яке залишає нам Біблія. Нехай Бог благословить і молодших, і старших. І всіх присутніх, щоб Дух Святий сповнював наші серця цим прагненням, цим бажанням. І вірою, довірою Богові, він віддає нагороду. Йому за це нехай буде слава. Амінь.